Безоплатно готують до НМТ. У Запоріжжі діє освітній проєкт, в рамках якого підлітків готують до складання мультипредметного тесту. Серед його учасників – десятикласник Дмитро Макаренко. Хлопець розповідає, приходить, аби підтягнути українську історію та математику. Для мене це дуже важливо через те, що такі професії державні потребують балу 150 та вище, тому якщо мати бал нижче, я не зможу стати на ту професію, яку я мрію. А на яку професію? Планую йти на юридичну професію, це або прокуратура, або на юриста. Олександр Горєлов учасникам проєкту викладає історію. Каже, специфіка підготовки до НМТ відрізняється від звичайного навчання в школі. Якщо ми говоримо про викладання в школі, то у нас вся програма НМТ, вона там з 8 до 11 класу. Наш проєкт, він розрахований на менше, звісно, часу, і тому треба ущільнювати матеріал, його давати більш дозовано. Ну і в цілому, якщо ми в школі можемо тільки давати теоретичний матеріал, гратися з дітьми, то тут ми ще акцент великий робимо саме на тест. Ще один аспект навчання – соціалізація. За словами соціальної педагогині Вікторії Бородіної, через те, що освітній процес у Запоріжжі відбувається онлайн, діти стали більш скуті. Діти прийшли, підлітки до нас, які навіть боялися, знаєте, пересісти, щоб їх видно було. Тобто ми декілька разів на занятті на це звертали увагу, що сядьте, будь ласка, щоб вас видно було, щоб ви один за одного вийшли. Тут діти разом в колективі бачать один одного, бачать очі один одного, вміють попросити про допомогу один одного, вміють поділитися. Вони навіть вже почали сперечатися, і це дуже класно, коли діти вчаться відстоювати свою думку. Реалізують проєкт за грантові кошти. Він розрахований для дітей вразливих категорій, каже координаторка Центру по роботі з дітьми та молоддю благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» Юлія Рощукіна. Це малозабезпечені родини, родини ВПО, вимушено переміщених осіб, багатодітні, тобто всі вразливі категорії, з якими працює «Карітас». Ми написали проєкт саме цього спрямування і виграли грант, завдяки якому ми змогли організувати навчання в безпечному приміщенні, змогли забезпечити простір всім необхідним і запросити професійних педагогів, які мають дуже гарну репутацію як репетитори. Аби не переривати навчання, його проводять в укритті. Також мають резервне живлення на випадок відключення електроенергії, розповіла Юлія Рощукіна. Карина Галунова, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.